Отруїлися грибами троє жителів Кіровоградщини. Одна жінка померла у лікарні. Це 74-річна кропивничанка, яка разом із 45-річним сином назбирали гриби у лісосмузі мікрорайону Лелеківки. Як стало відомо, вони отруїлися блідою поганкою. Відварили, посмажили, також ввечері їх поїли, і вже через протягом двох годин у них з'явилися перші симптоми. Нудота, слабкість, блювання. Через добу вони звернулися лише до медичного закладу і були госпіталізовані в палату інтенсивної терапії в обласній лікарні. Як стало відомо, при госпіталізації стан їх був важкий. І на сьогоднішній ранок ми маємо інформацію, що 74-річна жінка, на жаль, померла. Це трагічний випадок. Ще одна потерпіла – 47-річна жителька Оникієва Новоукраїнського району. Жінка збирала дикорослі гриби в районі свого села. З її слів, це були невідомі гриби. Це перші випадки отруєння поганками, що зафіксували цього року. Вона думала, що це гістівні гриби, і вже на наступний день у неї також з'явилися перші симптоми отруєння дикорослими грибами. Була госпіталізована в лікарню, в обласну лікарню, зараз отримує лікування симптоматичне і стан її середньої важкості. 48 флаконів ліків проти коронавірусу отримали лікарні Кіровоградщини. Одна доза препарату «Актемра» коштує майже 9,5 тисяч гривень. На лікування одного пацієнта необхідно використати від 2 до 4 флаконів. Цих препаратів область отримала на майже 450 тисяч гривень. Якщо людина сама закуповує, це дуже дорого, дуже високовартісно. Тому це надійшли ліки централізовано, вони використовуються безкоштовно для хворого. Зразу акцентую увагу, що не всім показаний цей препарат. А якщо в частині показаний, це визначає консиліум лікарів. Він вводиться лише у стаціонарних умовах під наглядом анестезіологів. Тобто препарат серйозний, він ефективний і має свої показання. 240 ліжок для госпіталізації хворих на коронавірус підготували у центральній міській лікарні Кропивницького. Про це розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. Медики не розслаблялися. Ми цілий рік займалися підготовкою до нової хвилі захворюваності. Зокрема, ці роботи і всі наші зусилля були сконцентровані на підготовці госпітальної бази до роботи саме в розпал епідсезону. Троє школярів за останню добу захворіли на коронавірус в області. На самоізоляції через контакти з хворими перебуває понад 200 дітей. Наразі карантин триває у 8 школах та 3 садочках регіону. Ми відмічаємо ріст захворюваності і збільшення випадків реєстрації COVID-19 саме серед дітей. Якщо за весь серпень місяць ми мали 9 випадків в Кіровоградській області захворілих дітей, то на сьогоднішній день їх вже лише за вересень місяць їх 31 дитина. Четверо вчителів захворіло на COVID-19, починаючи з 1 вересня. Всі вони були не вакциновані, вчителі. І ще 12 педагогів, які також не вакциновані, пішли на самоізоляцію. 111 років тому вперше в небо над тодішнім Єлисаветградом, а нині Кропивницьким, піднявся літак «Блеріо-11». Сьогодні його копія представлена на алеї авіаторів льотної академії. До 70-річчя закладу курсанти влаштували тут театралізоване дійство. Я Кузнєцов, той самий льотчик, котрий у вересні 1910 року пролетів над небом цього чудового міста. На той час мав видатну швидкість 75 кілометрів, а висоту він підкоряв до 1000 метрів. Здається, не дуже велика швидкість та висота, але за 8 років історії авіації це були видатні показники. А це Ан-24, який свого часу перевозив пасажирів. Він увійшов в історію як один з найбезпечніших літальних апаратів. Сьогодні тут проводять екскурсії. На борту літака гостей зустрічають стюардеси. Екіпаж літака Ан-24 складається з 6 осіб. Це 2 пілоти, штурман, радист та бортінженер. Пасажирам міськість 36 або 50 чоловік. Тож, ласкаво просимо на борт. Взагалі, великою особливістю цього літака є те, що він може сідати абсолютно на любу поверхню, тобто і на пісок, і на ґрунтові. На алеї авіаторів представлено 5 літаків. Серед них і бойовий Міг-21. Максимальна швидкість 2230 км на годину.
Отже, це десь до Києва 10 хвилин льоту. Максимальна висота польоту 19 кілометрів, а швидкість набору висоти 230 метрів на секунду. Отже, свої 19 кілометрів він набере менше, ніж за 2 хвилини. Якщо подивимося під крило, побачимо пілони, на які можна підвісити ракети повітря-повітря, повітря-земля та бомби різного калібру аж до 1 тонни. Ідея організувати театралізовану екскурсію належить Миколі Барабулі. Дуже повільно розвивається туризм. Ми знаходимо якісь точки, які були б цікаві для туристів. Їх вкрай тяжко знайти. І я подумав, ну, можна шукати нове, але ж є у нас старі, де практично люди не знають про них. І в мене з'явилось таке бажання зробити нашу алею Кіровоградщина авіаційна більш цікавою для тих, хто сюди приходить. У мріях художнього керівника, аби в літаку Ан-24 з'явився 3D-пристрій, який буде імітувати справжній політ. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Почесне звання машинобудівника вже майже 10 років носить олександрієць Андрій Тельнюк. На місцевий завод підйомно-транспортного устаткування «Віросервіс Інтермаш» прийшов слюсарем. Зараз обіймає посаду бригадира складальної дільниці. В іншому колективі і в іншій галузі чоловік себе вже просто не уявляє. З 10 вересня 2012 року, як тільки відкрилося це підприємство «Віросервіс Інтермаш», і з самого початку я тут працюю в цьому колективі. Багатько пропозицій було. Ну, залишилось, бо колектив мені подобається. Ми вже один одного, як кажуть, як брати, як сестри. А в новий колектив не хочеться приходити, бо, по-друге, ну, це все нове. А по-третє, саме, що поки що устраює наша заробітна плата, поки що не обіжають. Андрія поважають в колективі, а керівництво цінує кожного працівника. Кращих заохочують преміями і подарунками. Чудова нагода – професійне свято – День машинобудівника, що цьогоріч святкують 26 вересня. Дбають і про поповнення молодими професійними кадрами. Большое внимание ми зараз уділяємо підбору персоналу, зращуванню молодого покоління. Сейчас мы плотно работаем с научными, не с научными, а с учебными заведениями нашего города Александрии. Мы берем молодых студентов на практику. Вот недавно буквально у нас молодые токаря были, которыми мы очень довольны. Это и есть основа, которая формирует дальше наш технічний потенціал. Підприємство – лідер машинобудівної галузі Олександрії з 90-річною історією. На початку 2000-х зазнало занепаду, але у 2012-му відродилося, набрало обертів і не зупиняється у розвитку. Дане підприємство на сьогодні є лідером кранобудування, створення великої вантажопідіймального устаткування і техніки, тому що воно зараз займає вагому питому вагу у структурі експорту нашої громади, тому що на експорт здебільшого що йде? Сировина, таке інше. А тут у нас іде що? Продукт з великою доданою вартістю. Це машини. Продукцію «Віросервіс Інтермаш» знають у Європі. Наразі виконують замовлення для компанії з Голландії. Три крани велетні вже працюють у Грузії на так званому шовковому шляху. На вітчизняному ринку співпрацюють з такими промисловими гігантами, як «ArcelorMittal», «Metinvest», «Південний ГОК» і «Залізорудний комбінат». Кожне замовлення унікальне. Наприклад, у Курахові на Донеччині встановлений підвісний козловий кран, довжина якого 80 метрів. Місто може пишатись таким величезним підприємством, на якому працює 130 чоловік. Це відповідно, це підприємство годує 130 сімей нашого міста. Я сподіваюся, що в майбутньому цей штат буде тільки зростати, буде збільшуватись і кількість замовлень на цьому підприємстві, тому що я вважаю, якщо нас визнають за кордоном, то це обладнання унікальне, воно відповідає міжнародному рівню якості. Значні надходження від заводу отримує бюджет міста. Щороку це 1,5 мільйона податку з доходів фізичних осіб. Стільки ж у вигляді податку на землю. Середня заробітна плата працівника понад 10 тисяч гривень із дотриманням всіх соціальних гарантій. На Олександрійському заводі «Віросервіс Інтермаш» зберіглася така форма заохочення, як дошка пошани. Її щороку оновлюють новими обличчями і заохочують тим самим працювати працівників ще краще. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.
25 вересня очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 12 до 19 градусів тепла, вночі 6-13 тепла. У Кропивницькому в день очікуємо плюс 14-16 градусів, вночі 8-10 градусів тепла.